Службу судової охорони очолив екс-керівник управління юстиції в області Едуард Кольцов. За його словами, зараз триває конкурсний відбір на службу. 31 працівник нашої служби вже склав присягу на вірність Україні. На даний час проводиться конкурсний відбір. 28-29 буде практичний етап. Що слід відмітити, що зараз на конкурс на одну посаду в середньому подаються 2-3 заявки. Це говорить про авторитет служби. Наші громадяни зацікавилися цією службою і готові вступати в наші ряди і бути з нами на варті правосуддя. Голова Тернопільського апеляційного суду Богдан Гірський розповів, раніше представників Феміди охороняла судова міліція «Грифон». Після її розформування судова служба залишилася без охорони. Далі за порядком в суді стежили представники Національної гвардії та поліції. А відтепер суд, який він очолює, охоронятиме нова служба. Створений новий державний орган служба судової охорони, яка саме в системі правосуддя створена. Я думаю, що вони з честю будуть виконувати покладені на них обов'язки. Вони виправдають довіру, яка була на них покладена з боку як держави, так і органів правосуддя. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль.